закон говорить чітко, закон про комерційну облігацію говорить чітко, що у разі відмови від встановлення лічильника за кошти газорозподільчого підприємства підлягає відключенню. Через те хочу звернутися до всіх споживачів, до голів ОСББ, до власників житлового фонду міста Рівного про те, що це є виконання закону. От, закон, про законом рівні всі, і наше підприємство, і мешканці, споживачі газу по всій території України.